Це 10-річний лабрадор Оскар перед першим своїм завданням. Собака має знайти кілька закладок в автобусі та машинах, зброю і наркотики. Для нього така вправа не надто звична, адже все життя перевіряв пароплави в Азовій Чорномор'ї. Однак через кілька хвилин пошуків упевнене гав. Оскар таки був правий, адже біля причепленого заду колеса машини, де собака подав сигнал, заклали опій і тротил. В частині є машини, і теж тренуємо, ну, робочі машини. Закладуємо закладки учбові, щоб собака не забувала, тому що в будь-яку хвилину можемо переїхати на автопропуск. Неподалік порушників затримують вівчарки. Спочатку виявляють, де вони сховались, відтак нападають. І з цим п'ятеро собак справляються на відмінно. Добряче погриз рукави імпровизованим зловмисникам і 3-річний бархан. Він грався з ними. Це в нього була гра для нього. Тренували все через гру, щоб в реальному затриманні собака наніс менше шкоди порушнику, а просто його затримав. Серед завдань і вправи на слухняність. Бен, лежи. Сидіть. Стоять. Рядом. Чемпіонат на звання найкращої службової собаки в кінологічному центрі організовують вдесяте. Цього року на нього приїхали понад 20 кінологів зі своїми улюбленцями. Презентують західне, північне, східне, південне, Азово-Чорноморське регіональні управління, а також Національну академію прикордонної служби. Ми дивимося, які породи краще використовувати, які способи та методи підготовки, яка тактика дії кінолога з собакою повинна бути під час виконання службових завдань. Ці кінологи мають значні результати у використанні службових собак по припиненню правопорушень. Тобто це кращі наші люди. Першості собаки-кінологів змагатимуться ще впродовж четверга. Найкращим обіцяють не лише кубки та медалі, а й запас корму. Юлія Девда, Юрій Котоус, Західнет новини.